Але знаєте, що вони на такі проблеми у них часу немає, на те, що у них стрілянина посеред вулиці, на те, що у них пенсії маленькі, та, в яких вчора звинувачили, ми з вами дивилися, українців. В них є проблеми, що от погано частково мобілізованим, ніяк їм не дають спорядження, а вони ж готові їхати на війну і готові от цю священну війну вести від імені Росії і готові воювати, але, кажуть, нема з чим. Тобто люди, які погодилися бути злочинцями, які погодилися їхати вбивати на територію України, не тому, що вони, в принципі, поїхали, а тому, що їм не забезпечили належні умови. І взагалі, мовляв, кажуть, все погано організовано. А так би вони воювали і воювали. Всім, хто дивить нас, всім добрий день, а може навіть вечір. Ми ті самі хлопці, які видвинулися 7 ноября 2022 року з міста Серпухов і двинулися в неізвісному напрямку. По итогу мы оказались на передке. Все мы здесь. Мы живы, мы здоровы, и мы не сдались. Нас заранее ввели в заблуждение. Не было никакого вида подготовки, брони. Только снаряды, блядь, только БК, блядь. Народ в диком ужасе просто находится по нынешний момент, потому что мы не знаем, какая наша основная задача. На данный момент основная задача – выжить. Выжить и добраться до вас. Меня зовут Гурин Владимир Андреевич. Я один со второй роты. Нас осталось не так много. Нас потрепало. Но мы не без вести пропавшие. Мы не ранены и мы не убиты. Мы не сданы в плен. С нами повели очень плохо. Наш комбат от нас отказался. Нас неделями возили по лесам. Нас заранее укатывали. Спали в лесу, в грязи, в дождь. Окопы, окопы ни о чем. В лужах спали, одна форма, все промокли. Все заболели. Все заболели, все больные. Бросили в лесу. Никакой. Еды никакой. Пайку не дали, ничего не дали. Началась зачистка. Стреляли наши, не наши, и хохлы, и наши по нам стреляли. Еле унесли ноги. С вертолетов. С вертолетов, с минометов. Стреляли со всего. Артиллерия работала по нам. Стрельба велась с любого орудия, которое вы знаете и слышали. Со всего орудия стреляли по нам наши же солдаты. Бачите, і їхні стріляли.